Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре і жаль Боже, то дай злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, по світу валятися, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі, і заснути на віки-віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, нема ніякої. Коли добре і жаль Боже, то дай злої, дай злої.